Місяць тече, дах багатоповерхівці, але ремонтувати нікому. З вертепу біля міськради покрали скульптури тварин та як запалювали ялинки. Про важливі новини Кіровоградщини далі у випуску. Добрий вечір. Місяць тече, дах багатоповерхівці по вулиці Андріївській у Кропивницькому. Вода вже позаливала квартири горішніх поверхів, але справи до того нікому немає. Дев'ятиповерхівка кооперативна, а директорка житлової контори звернення людей ігнорує. Що робити мешканцям, Ірина Вернигора розкаже. В квартирі Олександри Кузнецової мокрі стеля та стіни вже близько місяця. Через постійну вологість оселя вкривається пліснявою та грибком. Вода в квартиру потрапляє через дірявий дах будинку. Воно вже все плитка, і там відпало, і тут відпало. Воно ж тече не тільки, і все щілина, воно ж все сюди тече. Ось оце не пил, це грибок, ось дивіться. Оце ось грибок, це кожа, вона цвіте, вона дуже до вологи чутлива. Будинок, в якому живе Олександра, обслуговує житлово-будівельний кооператив. Два тижні тому жінка поскаржилась директорці і попросила полагодити дах. Я сьогодні там була, там нічого такого немає. Не знаю. І спеціаліст був. Забилася лівньовка, непроходимость була і та саме. В той момент, хто під дощом, повинен вам чистити. Я? Ви, як представники ЖСК 42, повинні зібрати ремонтну комісію і почистити, розглянути нашу заяву. Розглянемо, я ж сказала, получаємо, розглянемо. Коли розглянемо, тоді розглянемо. Але ситуація не міняється. На вулиці часто йдуть дощі, квартиру досі підтоплює. Це якийсь нонсенс, що дом стоїть в місті, і ніхто не може на нього вплинути, і нема ніяких дій. А що ж там робити? Неможливо просто розмовляти з тою людиною. Олександра готова залатати дірки власним коштом, але доступу до даху немає. Є зачиненим і технічний поверх, і криша, і оце сам вхід на ці поверхи зачинений, і ключі вона нам не дає. Чому, намагаємося з'ясувати у самої керівниці. Кабінет директорки житлового кооперативу знаходиться в сусідньому під'їзді. Ми тут вже вдруге, але жодного разу на прийом не потрапили. Утримувати і ремонтувати будинок має житловий кооператив, говорить юрист, адже їм мешканці за це платять. Дійсно, ніхто інший не вплине в цій ситуації ні на кого. Ну, міська рада, наприклад, вона тут ні до чого, так як і будинок, навіть, наскільки я розумію, не на її балансі. Тому будь-яким чином впливати на цю ситуацію, я не думаю, що вони зможуть. Тож радить жінці об'єднатися з іншими мешканцями будинку та обрати іншого керівника кооперативу. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Кропивницькі студенти зібрали 15 тисяч гривень, аби привітати з Днем Святого Миколая вихованців Знам'янського дитячого будинку-інтернату. Два десятки студентів дітям привезли смаколики, канцелярію, іграшки та провели ігрову програму. Нині у закладі більше сотні дітей з інвалідністю. Подарунок та хороший настрій отримав кожен вихованець. Таку акцію студенти Медвишу організовують шостий рік поспіль. Цьогоріч до акції долучились студенти інших трьох університетів Кропивницького. Святий Миколай, запрошуємо гості, святий Миколай. Ми з цими дітьми проводимо завжди час, стараємося. Вони нам дарять свої вірші, свої пісні, а ми їм також даримо хороводи, обнімаємося з ними. Спілкуємося, стараємося таке зробити для них свято. Важливо не саме привезти там якісь подарунки і їх вручити. Більше важливо саме свято, самі емоції, сама увага для дітей. Два тижні на самоізоляції проведуть ті, хто протягом останніх тижнів повернувся з країн Африки. Усе через омікрон, новий штам коронавірусу. Перший випадок вже зареєстрували в Україні. Нині штам лише досліджують, втім, відомо, він агресивніший за дельту. Відтак, аби убезпечити жителів області, посилять карантинні обмеження для мандрівників. Про це під час брифінгу повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
для мандрівників, які провели свої подорожі у Південно-Африканській Республіці, Республіка Ботсвана, Зімбабве, Намібія, Королівство Лесото, Королівство Есватіні, Республіка Мозамбік. Якщо там люди наші перебували більше як 7 днів, вони будуть проходити обов'язкову самоізоляцію. Шкільне харчування має бути корисним, смачним і безпечним. Це головні вимоги до меню в школах. Про це говорили посадовці на третьому форумі «Реформа системи шкільного харчування». Він пройшов в Олександрії. Там чиновники не лише обговорили, яким має бути меню для школярів, а ще й продегустували сучасні страви. Детальніше Євгенія Ніколаєва. Картопляний гратен, курячий шніцель, кебаб із сиром, ньокі, а ще манна запіканка з гарбузом, салат з пекінської капусти та яблук, чай з мелісою і лимонад. І це меню не з вишуканого ресторану, а звичайної Олександрійської школи. Їм подобається, допустимо, це такі різноманітні салати, як з яблучками, з сирочками, з родзинками. Таке їм дуже подобається. Це супер. Молодці. У 10-й Олександрійській школі 2 роки тому оновили харчоблок і їдальню. Тепер презентують сучасне меню. 10-та школа була обрана недаремно, тому що саме вона є наразі базовою по впровадженню нового харчування системи. Кожен навчальний заклад вже поступово впроваджує таку систему харчування. Ми можемо назвати і 9-ту школу, ми можемо назвати і 1-шу школу, і 15-ту, і колеги. З січня так годуватимуть всіх олександрійських школярів. Що таке оця реформа? Це просте оновлене меню, смачне і корисне. Це безпека і харчування, це ХАСП. І це оновлена інфраструктура наших харчоблоків, на чим ми будемо працювати найближчим часом. Ми їх будемо модернізовувати, щоб в кожній школі, тому що, на жаль, не кожна школа може похизуватися такою красивою і ошатною їдальною, як Олександрійщина, і таким оновленим харчоблоком. І перш ніж презентувати їжу учням, її продегустували вчителі і чиновники. Це дійсно смачно, і я точно впевнений, що це корисно. Тому влада міста працює над тим, щоб у кожній нашій школі сьогодні діти мали можливість і вибору. Ми говоримо сьогодні W-меню. Для того, щоб це було можливо, нам потрібно сучасне обладнання для наших харчоблоків. Ми вже цю роботу розпочали. Наступного року в Олександрії продовжать реконструювати харчоблоки в решті школах. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Звертепу біля Кропивницької міської ради вкрали фігури ягня та корови. В інсталяції замість символічних тварин біблійної історії нині залишилися порожні місця. Вертеп у Кропивницькому традиційно облаштовують до новорічних свят перед міською радою щороку. І щоразу до інсталяції докладають руку вандали. Цього року інсталяція не дочекалася навіть Різдва. Кропивницький міський голова Андрій Райкович попросив правоохоронців пильніше охороняти новорічні локації. Комусь треба було, розумієш, воно ж на шашлик не підходить, це ж дурню треба, розумієш, бути повному. От і оголошення на тих ягнятах, янгелятах, пиши, розумієш, що от, зубами не гризти, бо зуби повипадають. І корову вкрали. І корову вкрали. Ні, хлопці, воно не смішно. Контроль, контроль і ще раз контроль. Де потрібно, будь ласка, я прошу і керівництво патрульної поліції виставте додаткові чергові групи. Новорічну ялинку відкрили в Олександрії. Поруч з головним атрибутом свят на центральній площі розмістили кілька розважальних локацій. А сам захід супроводжувала яскрава концертна програма. Подробиці в сюжеті Євгенії Ніколаєвої. Знають новорічно-різдвяні композиції, містян розважають казкові герої. Не дивлячись на пронизливий вітер і сніг з дощем, центральна площа міста зібрала кілька сотень олександрійців. Всі в очікуванні свята і дива від Миколая. На сцені з'являється святий Миколай з олександрійським міським головою. Я хочу привітати вас з наступаючими новорічними святами, різдвяними святами, побажати вам сімейного затишку, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам великого-великого людського щастя. Та й в новому році здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії. Після привітань запалюють вогні ялинки. Раз, два, три, ялиночка, горіть!
Цього року Олександрійська ялинка вбрана по-новому. Нова, цікава, дуже красива. Завжди хочеться повертатися додому на новорічні свята. І я дуже рада, що я можу проводити Новий рік, Різдво Христове у родинному колі. І можу бути присутня на таких святах. Мені дуже ялинка подобається, вона гарна, красива. І не передати словами. Навколо ялинки працюють атракціони і новорічні фотозони. Вся соборна площа Олександрії перетворилася на святкове містечко. Воно працюватиме місяць. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Ялинка засяяла вчора і у Кропивницькому. Рівно о 17-й годині під оплески та вигуки містян, що зібралися на площі, її вогні урочисто засвітили. У Кропивницькому новорічне дерево найнижче в Україні – 14 метрів. Хвоя на ялинці штучна, але прикрашена красуня ошатно – кілометром гірлянд. Вони виблискують переважно зеленими та блакитними кольорами. Також на центральній площі міста сяють фотозони і дитячі атракціони, які розмістили тут на свята. В ятках можна поласувати смаколиками та глінтвейном. І попри дощ, на площі зібралося чимало містян. Їх з прийдешніми святами привітали очільники області, облради і Кропивницький міський голова. Окрім святкових побажань, Андрій Райкович пообіцяв наступного року Кропивницькі свята зустрічатиме на оновленій площі. Один, два, три, ялиночка, гори! Ми проваджаємо 21-й рік і проваджаємо цю площу, тому що я сподіваюся, що в 2022 році ми свято Святого Миколая будемо зустрічати вже на оновленій, прекрасній, красивій, сучасній площі. І Святий Миколай і його помічники нам в цьому допоможуть, шановні друзі. Здоров'я! А ще чого? Прям новорічний хіт! Щастя! Щастя! Справжнє, миру, миру, працює, да? Ясного неба! Святковий марафон стартував. Бажаю всім витримки і гарного настрою. Чи буде ще й погода зимовою? Марія Тарасенко розкаже далі. Залишайтеся з вітром. Похолодання йде в Україну. Поки воно торкнулося нас легенько, як кіт лапою о 5 ранку, а на день зимового сонцестояння 21 грудня міцно обійме. Протягом доби йтиме сніг, вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області в день становитиме 4-9 градусів морозу, вночі опуститься до мінус 14 градусів. У Кропивницькому в день очікуємо від 4 до 6 градусів із позначкою мінус, вночі 7-9 градусів нижче нуля. У холод, окрім себе, попіклуйтесь і про братів наших менших, що живуть на дворі. Нагодуйте тварин без хатьків. Будьте милосердними, до зустрічі в ефірі.